Сьогодні до Тернополя з офіційним візитом прибув надзвичайний повноважний посол Республіки Білорусь в Україні. Під час зустрічі з керівництвом області гість зазначив, що за минулий рік товарооборот між Білоруссю та Тернопіллям склав 24 мільйони гривень. Наголосив, що Білорусь готова надалі активно співпрацювати з Тернопільщиною у галузі сільського господарства, створювати нові спільні підприємства з виробництва сільгосптехніки. У 2014 році 85% всієї говядини Украины поставляла ваша область. 85%. Как вы сказали, худоба, да? Значит, у нас есть такая возможность. И дальше, значит, вот, ну, понятно, что и щебень, и гипс, и все остальное, и кукуруза. Все это сегодня на такой, ну, взаимовыгодной основе. Если у вас будет согласие и понимание, то мы готовы организовать, значит, поставку сюда в большей степени битума по дорогам в летний период. Значит, вот, а тем более, что я знаю, что сейчас уже выделены бюджеты региональные там, да, вы как бы сами хозяева и так далее сможете и так далее. На такой взаимовыгодной двухсторонней основе. Приемно мне спостерігати навіть в інтернеті те, що Білорусія сьогодні виробляє настільки багато тракторів, що кожен 10-й трактор білоруський в світі, це приємно. І сектор тракторного парку якраз представлений Білорусією в нашому аграрному бізнесі досить великий. Немає, мабуть, такого підприємства, який би не мав трактора вашого виробництва. Було би дуже інтересно десь розглядати навіть такий момент, оскільки наша область аграрна. Знаю, що у вас тракторний, Мінський тракторний завод виробляє дуже велику лінійку по потужностях від самого найменшого і до самого потужного. А оскільки ми вважаємо, що укладом економіки повинен бути середній і малий бізнес, там потрібна якраз така техніка, яка виробляється, вона суттєво в грошах конкурує, в фінансовому плані конкурує із європейськими фірмами. Ми розглядаємо і розглядали, були б щасливі, якби ми могли спільно хоча б якусь частину отої малої техніки налагодити, от, виробляти в нашому краї разом з вашими партнерами тракторним заводом Мінським.